Ворожого полону вдалося повернути ще 22 українських захисників. Серед бійців є поранені та хворі. Деякі прямо кажуть, повернулися з пекла. Усі воїни брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених два офіцери, а також рядові та сержанти ЗСУ. На них чекає реабілітація та лікування. Цей обмін став 48-м. Загалом Україна повернула з російського полону уже 2598 українців. Дякуючи нашим хлопцям, я повернувся з пекла, з цього полону. Просто всім дякую, всіх люблю, всіх цілую. Слава Україні! Героям слава!